26 лютого. Біля Верховної Ради Криму збираються кримчани, які за Україну і ті, що за Росію. Тиснява, сутички і різні прапори. Скоро приїде, швидше! Вночі озброєні люди захоплюють владні приміщення. Наступного дня зранку над Верховною Радою АРК вже майорить триколор. Вулицями пересувається військова техніка. У Москві мовчанка. Не підтверджують, не спростовують, що це російські БТРи. На ранок біля аеродрому Бельбек з'являються і зелені чоловічки. За кілька днів українських військових витискають. Прибувають 11 військових гелікоптерів Росії. Тисячі озброєних людей без шевронів чи будь-яких розпізнавальних знаків блокують українських військових. У нас форма така. Або українські, або російські? Російські воєнслужбовці. Полковник Манчур і військові з Бельбека йдуть до заблокованої частини без зброї. Лише з прапором, співаючи гімн. Ще не вмерли України і запані воля. Зелені чоловічки відкривають вогонь. В Керчі морські піхотинці влаштовують концерт біля КПП. Психологічне було давлення, все в цьому. Тому, щоб збодрити народ, і прийшла така ідея організувати сьогодні такий небольшой імпровізований концерт. Жінки за Україну. З 3 березня і впродовж тижня в Криму проходять мирні жіночі протести. Тисячі людей стали на узбіччі доріг із плакатами «Крим – це Україна». Україною. 9 березня мітинг на честь дня народження Тараса Шевченка перетворюється на акцію проти військової агресії в Криму. Люди співають народні пісні і кажуть, що вони за український Крим. Слава Україні! Держава – це наша ненька, ми її дуже любимо. Захистіть нас! Не покидайте нас! Чи ви хочете другого Гітлера в Європі? Вже за тиждень, 16 березня, кульмінація подій на півострові – референдум. У бюлетенях два варіанти – виза воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта РФ чи за статус Криму як частини України. Так звана самооборона і кримське казачество охороняють дільниці. Незалежних спостерігачів немає. За Росію. За стабільність. Да. Серце радується, да, наконец-таки все пройшло. Я родилась і живу в Сімферополі. Я учусь. От тебе мнення, іди, пожалуйста. Вже за два дні Володимир Путін урочисто дає розпорядження прийняти Крим і Севастополь до складу Росії. Вношу федеральне собрання і прошу розглянути конституційний закон у прийнятті в состав Росії двох нових суб'єктів федерації – Республіки Крим і міста Севастополь.